бачимо, що сорт є дуже великоплідним. Розмір плодів до 8 грамів, 6-8 грамів. Зазвичай для плодів вишні є притаманним 4 грами, так? А це, ну, вважається великоплідний сорт. Він є дуже врожайним, зі стриманою силою росту. Якщо ми побачимо врожай, він схований на гілках, ми можемо підходити до дерева і подумати, що врожаю немає. А піднімаємо ось так от. І вон там цього дуже багато. Дуже великоплідний, високоврожайний сорт і відноситься до низькорослих сортів.